Добрий вечір. В ефірі підсумковий інформаційний випуск вівторка, 14 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Чому загинула риба в річці Горинь в Ізяславі, з'ясовують фахівці Держпродспоживслужби в області. У Курятині для харчування засуджених Шепетівської виправної колонії номер 98 знайшли сальмонеллу та інші патогенні мікроорганізми. Колишній спецпризначенець Олександр Дармороссі з Дунаєвець бореться з фізичними обмеженнями. Після поранення боєць втратив зір та ногу. Проби води та риби для лабораторних аналізів взяли в річці Горинь в Ізяславі. Про це повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби в області Василь Грушко. За його словами, сьогодні зразки почнуть опрацьовувати. Результати будуть відомі за кілька днів. Нагадаю, місцеві жителі Ізяслава зняли відео, на якому зафіксували загиблу рибу біля місцевого пляжу вздовж берега біля мосту. Центральний міський пляж міста Ізяслава. І от ви бачите, це одна з десятків двох, які ми вже нарахували, ідучи, гуляючи загалом. Сьогодні у нас 13 серпня. За словами автора відео Надії Драганчук, мертва риба пробула в воді кілька днів. Лише після її звернення працівники Держпродспоживслужби в Ізяславському районі відібрали рибу і воду на дослідження. У зразках курячого м'яса, закупленого для харчування засуджених Шепетівської виправної колонії номер 98, знайшли патогенні мікроби, розповів начальник відділу прокуратури Хмельницької області Олександр Щербатюк. Шепетівська місцева прокуратура заборонила використовувати це м'ясо. За словами Олександра Щербатюка, отруєння ув'язнених вдалося попередити. Органами прокуратури області із залученням відповідних фахівців проведено перевірку якості поставленої продукції в Шепетівську виправну колонію. За результатами проведених досліджень мікробіологічних виявлено мікроорганізми патогенні, у тому числі і сальмонеллу. В зв'язку з наведеним органами прокуратури області розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Вказане кримінальне провадження направлено для проведення досудового розслідування в органи поліції. Хід розслідування контролюється на даний час Шепетівською місцевою прокуратурою. Дівчинку, яка випала з вікна 5-го поверху в обласному центрі, переводять з реанімації до травматологічного відділення. Про це повідомив заступник головного лікаря з хірургічної роботи Хмельницької міської дитячої лікарні Іван Гуцул. Нагадаю, трирічна дівчинка випала з вікна 5-го поверху, опершись на москітну сітку. Сталося це 4 серпня. Після падіння в дитини діагностували перелам стегна, черевну гематому та закриту черепно-мозкову травму. Свідомості дитина, переводимо в відділення вже, так що будемо вважати, що дитина відділилась легким іспугом. Оперативне втручання не потрібно на сьогоднішній день, ніяких. Дитина йшла з хорошою позитивною динамікою, так що там все нормально. Повне одужання і випуску вдома – це вже процес більш тривалий. Потрібно ще хоча б недільки дві нам. На момент падіння дівчинка в квартирі була з батьком. За фактом травмування дитини відкрили кримінальне провадження за статтею 166 «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною». Санкція статті передбачає обмеження волі від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Учасник бойових дій, житель Дунаївців Олександр Дармороз готується до чергової пластичної операції на обличчі в Одесі. На початку серпня також в Одесі йому вже виготовили два очні протези. Нагадаю, чоловік дістав вибухову травму під час розвідки поблизу села Золоте на Луганщині в 2016 році. Підірвавшись на міні, втратив зір. Згодом ампутували ліву ногу. У США він лікувався і проходив реабілітацію. До України повернувся із собакою-поводирем Хеною. Про те, як колишній спецпризначенець бореться із фізичними обмеженнями, розповість Михайло Жила. Це Хена, собака-поводир Олександра Дармороса. Без неї, каже чоловік, на вулицю не виходить. Хоча спершу, ще перебуваючи у США на лікуванні, від собаки-поводиря Олександр Дармороз відмовився. Запропонували мені, каже, що ми спробуємо добитися тобі собаку-поводиря. Я категорично відмовився, тому що для мене це було, знаєте, вже прийняте, що я не бачу і що я ж залишуся сліпим. Я з тим не погоджуюся. Але хотілося і по вулиці прогулятись,
Хочеться, звичайно, багато підтримки всі пропонують, але хочеться самому. Ось. І потім я все ж таки погодився. Після поранення на сході країни Олександр втратив зір. За 2 роки переніс 3 пластики обличчя і операцію на очах. 1 серпня йому виготовили тимчасові протези очей. Після операції поставити вже постійні протези, які формуються вже під мене, бо в мене там зруйновано все. Олександр зможе бачити лише після встановлення імплантів у мозок. Моя єдина надія – це біонічні очі. Вживляють чіпи, які підсилюють роботу сітківки. Ось. І люди, які не мали шансу взагалі бачити, вони бачать. Військовий підірвався на міні-пастці у 2016 році поблизу Золотого. Вибух. Я ще встиг скомандувати відходом. Хлопці вже підбігли, потім вже все. Отямився Олександр у шпиталі у Дніпрі. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Незадовільний санітарний стан закладу громадського харчування міг спричинити отруєння 26 жителів Шепетівського району на Львівщині. Про це повідомив заступник директора Львівського обласного лабораторного центру Олег Когут. За його словами, у продуктах, які відібрали на дослідження, відхилень лаборанти не виявили. Підозри викликали не лише продукти харчування, а й неналежні умови праці. Приміщення мале та не розмежоване на зони приготування їжі. Продуктів було не так багато, там відібрано всього-навсього 4 продукти, з них 1 сир, а решта – овочева продукція. І в цій продукції ми не знайшли патогенної мікрофлори. В змивах ми знайшли дійсно кишкову паличку. Ми провели 70 змивів, які говорять про санітарний стан, скажімо, того об'єкту, і в 10 змивах виявлена кишкова паличка. Немає дезінфікуючих засобів, не проводиться термічний контроль під час приготування страв і вже в тих стравах, які виготовлені, тому що відсутні термометри. Нагадаю, 26 осіб, з них 25 дітей, з однаковими симптомами нудота та температура ушпитали до Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні ввечері 6 серпня. Госпіталізовані спортсмени Шепетівського району, які приїхали до Львова на відпочинок, вони проживали та харчувались у цьому готелі, який ви зараз бачите. Це в селі Раковець на Львівщині. В отруєних тоді діагностували харчову токсикоінфекцію та 8 серпня всіх виписали з лікарні. Далі у випуску ви побачите. Десятикілограмовий коровай для бійців на сході спекла кулінар з Рівненщини Оксана Клюйко. 8 нагород чемпіонату України з маунтенбайку здобули 8 спортсменів Хмельниччини. Бодібілдер Руслан Сідлецький готується до всесвітніх змагань культуристів «Містер Юніверс». 10-кілограмовий коровай передали творчій сотні «Рух до перемоги». Наступного тижня волонтери повезуть його у зону ООС. Кондитерський виріб спекли під час майстер-класу зі створення короваю, який проводила майстриня з Рівненщини Оксана Клюйко. Коровай складається з 4 ярусів. Випікали його впродовж 2 днів. Тему продовжить Ірина Хижа. Майстриня Оксана Клюйко проживає у Рівненській області. Майстер-клас випічки короваю вона проводить у різних містах України упродовж 2 років. Щоразу кондитерський виріб учасники майстер-класу передають на благодійність. Ми на майстер-класі робимо такі вироби. Коровачки кожен робить своя майстриня, яка в мене буває так на майстер-класі. І потім, яке в нас тісто залишається, ми з нього робимо великий, формуємо великий коровай. І значить, цей маленький коровачки кожна майстриня забирає собі додому. А великий коровай нас залишають. Це такий подарунок просто для того, щоб люди спробували. От і для того волонтери везуть на АТО, там наші хлопці воюють. Мені приємно, що часточка моя і наша навіть з дівчатами десь розходиться і хтось це все пробує, і які, люди, які не мають можливості собі замовити це. Хмельничанка Юлія Глухонець кондитерською справою займається майже рік. Розповідає, що під час випічки короваю їй вдалося покращити свою майстерність. Гарний майстер, який показав нам, як правильно вимішувати тісто, як вкладати туди любов, як правильно тримати руки навіть на виліпку різ, листочків, показав, як нам збирати коровай, що це є обряд. Кожен учасник пік для себе хлібця, який ми заберемо додому, будемо куштувати. Також ми спекли коровай, який буде предоставлятися благочинне місце в АТО. Вага цього 4-ярусного короваю – 10 кілограмів. Випікали його майстрині упродовж 2 днів. Цей кондитерський виріб передають творчій сотні «Рух до перемоги».
Майя Онищук – волонтер творчої сотні «Рух до перемоги», яка наступного тижня повезе коровай у зону операції Об'єднаних сил. Ми знайдемо якісь величезні коробки, якось обкладемо його. Думаю, щось ми придумаємо так, щоб його транспортувати. Ти бачиш, що ми порадилися з майстриною, сказала, що наш коровай чим довше стоїть, тим більш смачніше. Тому те, що на слідуючій неділі його тільки будуть транспортувати, нічого страшного, це навіть краще. От він дещо смачніше. Наступний майстер-клас з випікання короваю Ольга Клюйко проведе у Львові. Кондитерські виріб мають передати у дитячий реабілітаційний центр. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. 10-й обласний фестиваль ветеранських хорових колективів відбудеться 23 серпня у Хмельницькому. Співорганізатор заходу Михайло Люшня розповідає, у фестивалі візьмуть участь 26 колективів з Хмельницької області. Спочатку вони співатимуть гімн України під час підняття прапора на Майдані Незалежності. Потім за їхньою участю відбудеться концерт у Хмельницькій обласній філармонії. Кожен хоровий колектив повинен представити дві пісні. Одна чи народна українська, а друга обов'язково до Дня Незалежності України, тобто тематика Україна. А в кінці пролунає фінальна пісня, яку вивчають всі хорові колективи, які мають взяти участь у фестивалі. Вісім спортсменів Хмельниччини здобули 8 медалей різного гатунку на чемпіонаті України з маунтенбайку в Чернівцях. Про це повідомив тренер Хмельницької школи вищої спортивної майстерності Анатолій Білик. У дисципліні крос-кантрі з точки в точку чемпіонкою серед жінок стала Ірина Слободян. Серед юніорок срібну медаль завоювала Вікторія Пархомюк. Перше та друге місце серед молодших дівчат посіли Наталія Сафронюк та Кристина Ганжук. У гонці шорт-трек другий результат в Україні серед жінок показала Ірина Слободян. Третьою серед дівчат 2002-2003 років народження стала Наталія Свистунова. Серед дівчат 2004-2005 років народження перше та друге місця посіли Наталія Сафронюк та Кристина Ганжук. А в четвер, 16 серпня, в Чернівцях стартує чемпіонат України з багатоденної гонки та гонки вгору, який триватиме до неділі. Спортсмен з Хмельниччини Дмитро Тітаренко в складі збірної команди України виступав на Кубку Єніці в Туреччині. Велосипедист брав участь у багатоденній гонці, яка складалася з трьох етапів. На двох із них Дмитро був першим і на одному – другий, повідомляє віце-президент обласної федерації велоспорту Анатолій Білик. За сумою трьох етапів спортсмен переміг і здобув очки міжнародного рейтингу, які, каже Анатолій Білик, допоможуть велосипедистам України здобути олімпійські ліцензії. Багаторазовий чемпіон України з бодібілдингу хмельничанин Руслан Сідлецький готується до світових змагань «Містер Юніверс». Вони заплановані 11 листопада у Бельгії. 27 жовтня у Хмельницькому спортсмен організовує відкритий чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу. Про підготовку Руслана Сідлецького до осінніх стартів розповість Ярослава Анташевська. 7 ранку. Вздовж Південного Бугу біжить крос багаторазовий чемпіон України з бодібілдингу хмельничанин Руслан Сідлецький. Крім самих силових тренувань, тренувань кардіо. Окрім силових тренувань, нам необхідно кардіотренування. Вони покращують функціональність організму. Треба додавати розтягнення. Спортсмен має бути універсальним. Тоді його зовнішній вигляд буде максимально наближений до ідеалу бодібілдингу. Такий, який має бути близький до ідеалу бодібілдингу. Після 5-кілометрового забігу Руслан Сідлецький робить розминку на Хмельницькому міському пляжі. Розтягує м'язи і качає прес. Тренується Руслан Сідлецький тричі на день. У такому режимі спортсмен працює над собою 2 місяці. На час я займаюся. З першої години дня я займаюся хореографією. Ввечері тренуюся в залі з навантаженнями. Так Руслан Сідлецький готується до світових змагань з бодібілдингу. Розповів, це буде його перший серйозний старт після дворічної спортивної перерви, коли весь свій час він присвячував розвитку власної федерації силових видів спорту. За рік останній я додав 8 офіційних представництв по території України. За останній рік я додав до федерації 8 офіційних українських представництв – з Миколаєва, Хмельницького, Одеси, Києва, Херсона та Закарпатської області. Кінцева мета федерації – надання їй світового рівня. Закарпатська область. Кінечна ціль федерації – це світова федерація. 27 жовтня в Хмельницькому Руслан Сідлецький організовує відкритий чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу за участю спортсменів із Білорусі.
І у нас зараз буде 14 абсолютних категорій. У нас буде 14 абсолютних категорій. Ми додали декілька нових перспективних категорій. Це велнес, бікіні, майстри віком старше за 45 років. Традиційно буде 5 категорій по майстрам у категорії чоловіки і додали категорію пари. Вона в нас була, але ми знову починаємо її розвивати. Традиційні також дитячий фітнес, 5 категорій і 6-та модельний дитячий фітнес. Там у нас дві абсолютки. Зараз ми будемо розвивати пари. І традиційно ще у нас дитячий фітнес, 5 категорій. І шестая у нас модельний дитячий фітнес, і там у нас дві абсолютки. Оцінюватимуть учасників змагань, за словами Руслана Сідлецького, пропорції тіла та якість м'язів. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Сьогодні хмельницький «Сокіл» виїхав на міжнародний турнір з футзалу до білоруського Гомеля. Розповів керівник клубу Артем Глас. Перший матч він там зіграє 15 серпня з самарським «Динамо». Суперниками хмельничан також будуть вірменський «Лео» і білоруський клуб «Бече». Змагання в Гомелі триватимуть 3 дні. Нагадаю, для «Сокола» це буде 2-й міжнародний старт у цьому місяці. До цього він зіграв 2 спаринги в Польщі. Участю в закордонних стартах, розповів Артем Глас, команду готують до Ліги чемпіонів з футзалу, учасниками якої хмельничани бачать у майбутньому. Готуємо команду вже заздалегідь до цього, щоб хлопці розуміли, що таке міжнародні матчі, щоб вони мали унікальну можливість пограти в хороших спортивних центрах, щоб вони зрозуміли, що таке європейський футзал, рівень європейських команд. Ну і відповідно вже готували себе як функціонально, так і психологічно до того, що їх очікує за 2-3 роки. Спортсмени Хмельницького у складі збірної команди України з силового триборства завершили чемпіонат Європи з класичного жиму лежачи в французькому місті Бордо з медалями. Генеральний секретар Хмельницької обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков повідомляє, Тетяна Щавінська, майстер спорту міжнародного класу, яка змагалася в віковій категорії жінки, стала бронзовою призеркою. Її результат – 82,5 кілограми. Майстер спорту України Вадим Яржемський в віковій групі юніори здобув срібну нагороду з результатом 162,5 кілограми. На цьому наш випуск завершено. До побачення.